Ну, а далі новина на замітку фанатам Гаррі Поттера чи, можливо, Анрі Потьє. Дипломовані маги з'являться у Франції. Уряд країни офіційно визнав новий фах і надав статус коледжу Академії магії в Парижі. Хто вступає до нестандартного вишу та чого саме там навчають, дивимося далі. Найголовніша запорука успішного фокусу – нікому не розкривати секрет дійства. Проте у Міністерстві праці Франції так не вважають. Відомство офіційно визвало Академію магії у Парижі коледжем. Тепер кожен охочий після закінчення середньої освіти може стати дипломованим магом. Єдине, що відрізняє Академію від інших вишів – відсутність державного фінансування. У нас є диплом, який визнає держава як еквівалент дворічного навчання після середньої школи. Відтепер наш заклад має рівні права з іншими мистецькими коледжами. Ми дуже щасливі, що уряд країни підтримує розвиток культури. Обсяг занять – 35 годин на тиждень. Серед навчальних дисциплін – теорія карткових фокусів, історія магії та основні засади ілюзійної майстерності. Студенти отримують гарні оцінки, якщо зможуть ошукати викладача. Той, хто не надто охочий до виступів перед публікою, вчиться продюсувати шоу-програми. 18-річний Томас – студент першого курсу Академії магії. Каже, що малим захоплювався фокусами, а в 14 років зрозумів, хоче сам їх робити, а коли виросте – працювати ілюзіоністом. На сайт навчального закладу натрапив в інтернеті та відразу подав документи на вступ. Магія – моя пристрасть. Хтось бажає заробляти на життя музикою, я хочу своїми ілюзіоністськими навичками. Заняття у нас дійсно захоплююче, я навіть не встигаю помітити, як минає день. Навчання в академії не дешеве. Тримісячний курс – майже 15 тисяч євро. Батька хлопця Тер'єрі Біорет переконаний. Зараз людям не вистачає розваг, тож попит на фокусників та ще й дипломованих більший, аніж на юристів чи медиків. Чоловік готовий платити будь-які гроші, аби син зміг реалізувати свої амбіції. Спочатку ми шукали для Томаса приватні заняття магією. Коли ж дізналися, що уряд офіційно надав статус коледжу цій академії, зробили свій вибір. Ми щасливі, що наш син займається улюбленою справою. Окрім денного навчання, Томас отримує багато домашніх завдань, з якими нерідко справляється далеко за північ. Проте хлопець не засмучується. Каже, щоразу, коли тасує колоду карт, уявляє, що настане день, коли він перевершить найвідомішого ілюзіоніста світу – Девіда Копперфільда. Тарас Пилипець, новини телеканалу «Інтер».